Від 15 по 18 листопада у Вищій духовній семінарії в Брюховичах відбуваються реколекції для священників. На запрошення архієпископа М'ячеслава Мокшицького проводить їх єпископ-помічник Вроцлавської архідіоцезії отець Яцик Кічинський. У своїх конференціях реколектант наголосив, що кожен священник, відповідаючи на заклик Христа, має пам'ятати, що він вирушає за Ісусом, і перше завдання священника – це бути альтер Христус, тобто другим Христом. В реколекціях беруть участь 50 священників Львівської архідіоцезії, також присутні монахи з різних орденів та згромаджень, які служать на теренах Львівської архідіоцезії. На завершення реколекції архієпископ М'ячеслав Мокшицький зустрінеться із учасниками реколекцій, уділить їм благословення та спільно буде молитися під час Євхаристії. Священники, то ми кожного дня, можна сказати, ми навчаємо з амбони в конфесіоналі, ми пояснюємо людям, роз'яснюємо їм таємниці віри, також допомагаємо в їхніх потребах, а реколекції – це така поміч для нас, може, теж такий ковток свіжого повітря, щоб ми ще більш задумалися в наших роздумах, що таке священство для нас, щоб ми, як то кажуть, може вернулися на цю дорогу, по якій маємо йти. Я так сьогодні задумувався, котрий раз я вже беру участь в реколекціях наших священичих. Виявляється, десь вже 30-й раз. Кожного року, якраз в листопаді місяці, я приїжджаю на реколекції, щоб разом в спільноті священиків переживати цей час, особливий такий час духовного такого збагачення, духовного зміцнення, щоб потім, власне, також повернувшись до своєї парафії, допомогти людям приготуватися також до свят Різдва Христового на протязі Адвенту, котрий вже невдовзі розпочнеться. Я приїхав на реколекції з Чернівців, з парафії Воздвиження Святого Христа, з базиліки Чернівецької. І я дуже радий, що є така можливість свої сили духовні відновити. І дуже мені подобається. Подобаються ті науки, які проголошує нам реколекціоніста. Так, насправді, третій день, як роздумуємо, власне, над такою темою дороги учнів Ісуса. Отець єпископ, який проводить ці реколекції, за таку основну тему взяв, власне, цю дорогу учнів, які йдуть в Емаус. А так, насправді, тікають з Єрусалиму, і разом з ними мандрує Ісус. І дуже часто буває так, що ми занурені в ці такі різні клопоти, щоденні справи, не помічаємо того, що з нами йде Ісус. Може, це дивно звучить з уст священника, правда, що не помічаємо Ісуса, але дуже часто так буває, що просто маємо стільки справ, що ми знаємо, що той Ісус десь є, але якось так, власне, збоку, правда. А цей час реколекції – це така добра нагода, власне, щоб усвідомити собі, що Ісус не тільки що є, але що так направді Його присутність, вона надає сенс усьому, так, вона дає сенс, Без Його присутності в нашому житті ми багато чого не розуміємо, так? І багато чого сприймаємо як якісь такі, просто випадкові речі, так? А для людей віруючих не існує випадковості, так? Все це завжди якийсь Божий перст, правда? Божа рука у цьому є. Зачекай, як не буде.
Давай, Ваня, свій! Між семінаристами, товариський матч між семінаристами, а священниками, та була нагода, сама по собі створилася. Ми приїхали в семінарію на реколекції, і то, що ми були разом, нас приїхали на духовні вправи, але це нас теж спонукало, власне, заангажуватися трошки в спорт і таким способом творити спільноту, бо єпископ Яцек, який веде реколекції, він, власне, якраз сьогодні на одній з конференцій говорив про це почуття спільноти, те, що ми маємо від Ісуса. Він є той, хто єднає, і на спортивний спосіб, граючи в футбол, ми теж спробували шукати цю єдність між священниками і священники між семінаристами. Що дає такі зустрічі, коли ви буквально ще зовсім недавно були по тій стороні? Сьогодні ви вже якісь маєте досвід священства і зустрічаєтеся з семінаристами не тільки при якихось там нагодах лекцій, викладів, але теж на футбольному полі. Що це для семінаристів означає для вас, як священників? Перш за все, я думаю, що це найліпша така, показує спільноту єдності, так? Де не важно, яке ти становище маєш, важно людина, спілкування. І навіть в тому спортивному та змаганні ми теж бачимо таку спільноту, радість, яка, власне, є в тому, що ми можемо разом перебувати. На щодень ти того не можеш мати, бо маєш інші обов'язки, інші завдання, а тут, ну, використовуємо по максимуму цей час і також, ну, з радістю. Радістю заграли ми сьогодні семінаристами. Щоправда, програли, але... Ну, головне – участвувати. Так, головне – участвувати.